На території житлового комплексу «Велесград» у Вишгороді конфлікт між сусідами. Одні хочуть, як вони вважають, покращень, інші теж не проти, але вважають, що новації повинні бути узгодженими з усіма жителями житлового комплексу, а не прийматись невеликою групою людей самостійно. Про сусідські баталії, погрози зі сторони тих, хто вирішив змінювати інфраструктуру ЖК самостійно, і заплановані зміни дізнавалась наша Наталка Мосійчук. Мешканці житлового комплексу «Велесгард» розділилися на дві групи. Одні – проти паркування автомобілів біля будинків, хочуть, щоб двір був вільним від автомобілів. То, що зараз придумали ми, жильці, поставити сферу, ми вважаємо, це найкраще рішення, що може бути. Многі проти, тому що тут якоби можуть не розвернутися пожежна машина. Інші мешканці не проти змін, але якщо вони будуть проводитися після чесного голосування серед всіх мешканців будинку. Ми відстоюємо позицію, що голосування повинно бути відвертим, відкритим і один голос з однієї квартири. Згідно з інформацією на сайті, яка описує житловий комплекс «Велесгард», для майбутніх покупців одна з переваг – розширений паркінг. Але в управляючій компанії пояснюють по-іншому. Моя версія, що людям просто незручно. І при цьому територія дійсно, у нас тут немає призначених місць, спеціально виведених для паркування. Ця зона взагалі не призначена для паркування. Тут є місце тільки для розвороту та виїзду. І поки сусіди, думку яких стосовно змін не питають, намагаються дійти згоди з ініціаторами нововведень, ті вже говорити не бажають. Рішення всі приймають самостійно і без погодження з іншими власниками квартир. А якщо хтось проти, то, як стверджують мешканці будинку, ініціативна група починає погрожувати, обкидувати яйцями автомобілі, пробивати шини автівок. В пільному чаті будинку відбувається відвертий булінг однієї з протестуючих сторін. Юристи з цього приводу говорять, що закон все ж таки наголошує на прийнятті рішення більшістю жителів. Спірні питання, які пов'язані з користуванням відповідною землею, цільовим призначенням, які там надбудови повинні бути, яких не повинно бути, чи повинна там бути парковка чи ні, визначаються загальними зборами власників. І більше того, закон визначає, що рішення за користування відповідне повинно бути прийняте понад 75% власників відповідного будинку. Наталія Мосійчук, Руслан Онищенко. Новини «Правда тут».